Мешканці будинку на адресі архітектора Старова, 7 днів без газу. Склад МФК «Миколаїв» поповнили новачками. Доброго ранку, в ефірі новини на UA «Миколаїв». В студії для вас працює Катерина Балієва. Один стояк увімкнули, другий залишається вимкненим. 10 квартир в будинку за адресою архітектора Старова, 4 є, сьомий день лишаються без газу. В чому причина та як справляються мешканці будинку, дізнавались кореспонденти Суспільного. У 40-річної Людмили Гончарової двоє маленьких дітей, яким один рік. Суміш для годування раніше готувала на газовій плиті. Тепер доводиться користуватися електронагрівачем. Так як у мене двоє дітей. Так як у мене двоє дітей, мені це дуже незручно, тому що мені потрібно готувати їсти, підігрівати дітям поручку. Тому заварю все в термосі. Ось кип'ятильником користуюся. Це дуже незручно. І дуже прикро за те, що ми платимо, а нас так карають. Жінка телефонувала до газової служби. Сказали, проводили аварійні роботи, але так ніхто і не приїжджав. Нічого не проводилося, нічого не робилося. Вчора я подзвонила знову, набрала 104. Сказали, так, чисто по-людськи. Якщо ви нам надасте доступ конкретно в дві квартири, тоді ми приїдемо і включимо газ вам. Це боржники, вони працівників не впускають. Таким чином вони зіштовхнули нас. Розбирайтеся зі своєю проблемою самі. Які саме аварійні роботи відбувалися, розповів головний інженер відділення ПАТ «Миколаївгаз» Вадим Чебан. В ході комплексного обстеження газопроводу від ізолюючих фактів на межі нашої приналежності балансової був обхід і була перевірка на герметичність складних кранів і ізолюючого шару. У двох кранах був знайдений витік на цих стояках. Вчора ми знову опресовували повторно і другий стояк. У нас йде падіння і ми не можемо потрапити у всі квартири. У нас є недопуск з 9 поверхів, 3 квартири і тиск у нас не тримає. З якої причини не тримає, чи то відкритий кран, або десь відсутній прилад, десь відкриті комфорки. Причина поки що не встановлена. Але група припинення-відновлення у мене знаходиться постійно на відпрацюванні повторних спусків. Попередні інформації про відключення газу мешканці не отримували, каже Володимир Абраменко, який живе в цьому під'їзді. Оголошення з'явилося після відключення. Чоловік впевнений, газ вимкнули через боржників. У нас квартира 30-31 має дуже... У нас квартири 30-31 мають дуже істотні суми боргу, великі, за газ цієї компанії. Тому вони хотіли потрапити саме туди. В одну з квартир вони потрапили, в іншу не потрапили. Нас, всіх жителів, обурює методика керівництва «Миколаївгазу». Це дика методика колективного покарання всіх мешканців, які виконують свій договір, які платять за газ. 54-річна Марина Коновалова – одна з боржниць. Заборгувала 4 тисячі гривень. Вчора сплатила частину цієї суми. Мені сказали, заплатіть там хоча б 800. Мені сказали, сплатіть хоча б 800 тисяч гривень і укладіть договір. Я поїхала і заплатила. 950 я заплатила. Головний інженер Вадим Чебан говорить, відключення газу до боржників відношення немає. Ми є транспортуючою організацією, ми експортуюча організація, яка транспортує і експлуатує газопроводи. Простими словами, ми за борги не відповідаємо. Тобто, якби це були роботи, проведені по боржникам, то це відпрацьовувало би ТОВ «Миколаївгазбуд». 76-річна Валентина Небелиця бачила, як в п'ятницю перекривають газ. Каже, на той момент не розуміла, що відбувається. Прийшли два мужчини, попросили... Прийшли двоє чоловіків, попросили відкрити город, де крани. Я думала, що вони будуть змащувати крани, ремонтувати. Відкрила їм. А вони швиденько драбини поставили, запломбували труби і пішли. Нічого не сказали, нікого не попередили. На двері повісили інформацію, що ремонт йде. Ну, ми й думали, що ремонт йде, а вже сьомий день, і ми без газу сидимо. Про подальші дії газівників Вадим Чебан говорить наступне. Ситуація буде наступна. Завтра в мене група припинення та поновлення буде працювати з 8 години в робочому порядку. Будуть спрямовані туди люди з приладами для опресовування газопроводу і повторно пускати. Намагатися зробити герметичність газопроводу та повторно пускати прилади та включати абонентів, які перебувають за цим стояком. Тобто, якщо у нас буде доступ у всі квартири і ми знайдемо причину падіння тиску, ми її усунемо і відразу пуск відновиться по всьому стояку. Згідно кодексу газорозподільних систем, газ людям мають увімкнути протягом 2 днів, говорить юристка Ольга Савицька. Вони повинні подати людям газ. Значить, нехай в кодексі немає такого, що не попали, попали.
є чітко встановлений термін відновити газопостачання протягом 2 днів. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини Я Миколаїв. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» представив новачків, які поповнили склад команди цього літа. Така інформація з'явилася на офіційному сайті «Корабелів». На цих фото – нові підопічні Сергія Шищенка, Владислав Росляков з Новокаховської енергії, Андрій Слинкін з Чернігівської Десни, Іван Сондей з Донецького Олімпіка, Володимир Киричук з Дніпра-1 та Андрій Запорощенко з Шахтаря Ю-21. Також є поповнення у другій команді Миколаєва – Максим Сурженко, який захищав кольори Кропивницької зірки, Максим Сула з Одеського Чорноморця та вихованці спортивних шкіл «Миколаїв» і «Торпедо» Сергій Біневський та Данило Цвітков відповідно. Нагадаємо, післязавтра, 27 липня, стартує сезон у чемпіонаті України серед команд першої ліги. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» розпочне на виїзді у місті Горішні Плавні проти ФК «Гірникспорт». Початок гри – 18:00. «Миколаїв-2» зіграє матч першого туру 28 липня у Миколаївському парку «Перемоги» проти другої команди Краматорського «Авангарду». Стартовий свисток арбітра пролунає також у 18:00. Володимир Степанов, новини ЮА «Миколаїв». Більше новин дізнаєтесь за півгодини до зустрічі в ефірі.